Світовий тренд мейкерства дістався Дніпра. Фестиваль винахідників, що має назву Maker Faire, є спільним простором для зустрічі інженерів, науковців, митців та інших технічних ентузіастів різного віку. Мета таких ярмарків – зацікавити, розважити та познайомити людей, які можуть допомогти один одному в розробці, створенні, просуванні та навіть продажу проекту. Зародився такий рух у Сполучених Штатах і набув світової популярності. У Дніпрі такий фест буде першим і пройде за ініціативи та підтримки Департаменту інноваційного розвитку Дніпровської міської ради. Головним організатором всіх мейкерських заходів в Україні є громадське об'єднання Maker Hub із Києва. Воно отримало ліцензію США. Фестиваль запланували 21 квітня на базі Національного аерокосмічного центру. Вікових обмежень та розподілу на певні тематичні блоки немає. Запрошують усіх. І також фестиваль передбачає освітню програму, лекційний курс, де шукати інвестиції, як реалізувати проєкт і навіть як розпочати власний бізнес. Нерідко трапляється, що на такі фести приходять представники відомих фондів, яким може сподобатися той чи інший проєкт. Хто знає, можливо, такою стане саме ваша ідея. Зареєструватись для участі у заході можливо на сайті dnipromakerfair.com. Конструктор приходить не тільки знайти гроші, йому потрібен хтось в команду, йому потрібна консультація. Він не знає, де можна зробити прототип. Приходить людина, він щось в гаражі робить, там собі придумує, а тут поряд в нього за два квартали є майстерня з 3D-принтером чи з інженерами, які знаються на пластику чи на алюміній, наприклад. У нас за політикою фестивалю, фестиваль не конкурентний. Ми створюємо атмосферу, і він не ярмарок, він не продаючий. Ну, тобто є компанії, які хочуть щось продати, але ми балансуємо. Більшість людей приходить і показує, що вони зробили. У нас проходить конкурс інноваційних проєктів, в тому числі конструктори молоді можуть подавати свої проєкти на цей конкурс. Він проходить паралельно, і до 30 квітня подаються ці проєкти на сайті міської ради в електронному вигляді.